Знову чорні звістки з фронту. Захищаючи Україну, загинув герой з міста Ківерці Костянтин Щавій. Молодший сержант поліг у бою 17 червня біля села П'ятихатки Василівського району Запорізької області. 5 червня Костянтин відзначив своє 51-річчя, а поблизу села Іванівська Бахмутського району на Донеччині загинув мешканець села Лежниця Поромівської громади Андрій Єдинак. Чоловікові було 36. Висловлюємо щирі співчуття близьким та рідних загиблих.